Дитинство Тернополя починалося зі старого замку. Тарас Циклиняк, Юрій Вербовецький, Володимир Кріса і Микола Дмитрух об'єдналися, щоб створити книгу про найдавнішу споруду Тернополя. Дуже старий замок. Це вже четверта книга про історію Тернополя, яку видав краєзнавець Тарас Циклиняк. Але цього разу він виступає у ролі автора ідеї та упорядника. За його словами, це перша повноцінна і самостійна розвідка про Тернопільський замок. Попри всю серйозність теми, споруда на обкладинці ніби оживає в образі засновника Яна Тарновського. Шаржі Миколи Дмитруха додають казковості та легкості сприйняття. Це спроба зрозуміти Тернопіль, збагнути його долю через призму однієї єдиної споруди. Напевно, що їй передували і інші, але в цій була дуже така почесна місія. Вона, безперечно, що була доволі тривалий період таким замковим палацом, а не власне самою фортецею. Зазнавала змін дуже чисельних, дуже тривалий час, більше 100 років, якщо я не помилюся, була таким осідком для військових. І, зважаючи на те, що старий замок є на гербі міста, ну, мені здається, що принаймні хоча б частинці тернополян він не мав би бути байдужим. Архітектор Юрій Вербовецький провів дослідження, завдяки якому вдалося зробити графічну реконструкцію замку. Проте, як зазначають автори, його історія ще недостатньо вивчена. Наші напрацювання мають два блоки основні. Перший – це дослідження і розширення історії Тернопільського замку і мало не тільки замку, а ще й міста самого. Тобто там є об'єкти, які за межами замкової території. Розширення в тому плані, що ми знайшли такі моменти, яких в попередній історії ми їх просто не побачимо. І тому ми хотіли розкрити, як замок виглядав або міг виглядати в тих місцях, які ми ще не точно знаємо. Другий блок – це ми хотіли якраз показати, який потенціал, власне, цього об'єкту. Тернопільський замок протягом своєї майже півтисячної історії втратив свій первісний вигляд. Це сталося через турецько-татарську навалу 1675 року та перебудову оборонної споруди під палац наприкінці 18-го, на початку 19-го століття. Нині ніщо, окрім назви, не вказує на його первісне історичне призначення – повернути його та зробити замок туристичною родзинкою міста – мрія авторів книжки. Сподіваюся, що ця книга стане таким першим якимось краєугольним таким наріжним каменем, який допоможе цю тему розвинути далі і сприяти тому, що людей збільшиться інтерес до замку нашого міста, представників влади, в тому числі якихось інвесторів, з'являться бажання відновити цей замок і розвивати його, щоб він став справжньою родзинкою нашого міста, якою він, на жаль, зараз не є. Наталія Стівенсон – уродженка Тернополя, вже дорослою виїхала до Шотландії. Жінка трепетно ставиться до всього, що пов'язане з її малою батьківщиною. Ми вчилися, жили в школі і працювали. Ми не знали Тернополя, ми проходили так повздовж, ми не знали, що воно є, абсолютно. І зараз вернутися до того і знати, ти є з Тернополя, і Тернопіль є важливий і для історії України, і для моєї історії, для моїх дітей. Це є абсолютно надзвичайно. Книгу про замок жінка повезе до себе у Шотландію як презент для доньки.